Дівчинка у палаті огляду пологового відділення. Її зважує завідувач відділення новонароджених Наталія Бадюк. Народилася дівчинка із вагою 3,280-52 сантиметри. А вага у нас на сьогоднішній день, на сьогодні 7-ма доба, 3,424. Тобто це практично 240 грам. Тобто вона гарно у нас поправляється, у нас все гаразд. Ми здорові, класні дівчатка. Зараз ми гарно її тягнемо і все. Кажемо, все робимо, всі рефлекси у нас є. Стан дитини задовільний, здорова дитина повністю по всіх органах і системах. Годується гарно, кишкових колік немає, кишкових розладів немає, дитина активна, гарна, але вона вже потребує людських рук і людської доброти. Наталія Бадюк показує речі, які принесли тернополяни. Це і памперси, це вологі салфетки, це є речі дитячі, це є носочки, це є іграшки, це є пляшечки, це є суміші. Це все є. Ми вже так, дівчатка мої просто попакували по таких пакетиках, що де іменно знаходиться. Чи костюмчики, чи шапочки, чи штанята і все. Ми хочемо дитину одягнути в них, бо ми її сьогодні переводимо у відділ патології новонароджених. Там вона у нас буде знаходитися на протязі десь місяця часу. Так. Дивилася на неї, вчинила правильно. Але якщо б мама хотіла одуматися і забрати таку красуню. Годує дівчинку медсестра Галина Наконечна. Ми розводимо суміш. Одна мірна ложечка дається на 30 грам води. А так як дитинка вже насмокче 90 грам, то ми даємо 3 ложечки. І... Знаю, коли смокче 90, коли смокче 100, коли 120 навіть може смоктати. Дитинки гарні апетити, дитинка спокійна. І вона спить постійно, просипається, коли вона хоче їсти. Жінка працює у цьому пологовому відділенні 45 років. Розповіла про дівчинку, за якою доглядає тиждень. Дитина чистенька, дитина спить, але, як сказала Наталя Зиновійна, вона вже хоче рук. Вона спокійна на руках, вона навіть, як з нею розмовляти, вона щось там очима водить, дивиться на нас, бачите? От. Колись більшості дітей лишали, зараз дітей нас не лишають. Медсестра Марія Сисак показує вікно життя, де в спеціальному боксі залишили новонароджену. Якщо звідти відкрити вікно і положити дитину, воно закривають, нам зразу є через 4-5 хвилин. Воно спрацьовує сигнал, тоді приходить і дитину забирається. Це вікно діє з 2011 року. Перший раз за 8 років тут, 13 травня, о 22 годині 25 хвилин, залишили дитину. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини.